Вітаю всіх. Ми вперше в світі відкрили факультет TikTok, і наш весь світ вже знав, китайці вже їдуть до нас в гості. Ми повинні показати всьому світу, що в нас талановита нація, талановиті студенти, і у них велике майбутнє. У вас це друга буде вища освіта, причому безкоштовна. По розкладу будуть йти хореографія, акторська майстерність, режисура, відеомонтаж, зйомки. Сьогодні засвідчимо перше заняття в Київському університеті культури на факультеті TikTok.